На Волині судять молодика, який, за словами слідчих, незаконно збував наркотики у Нововолинську. Тепер за цей наркобізнес хлопцеві світить до 12 років в'язниці. На лаві підсудних Волинського апеляційного суду житель міста Нововолинська Володимир Дідовик. Чоловіку інкримінують виготовлення та продаж наркотиків. Дідовика підозрюють у 5 епізодах із більше ніж 20 скоєних. За один епізод йому вдавалось збувати кілька грам наркотиків. Як вдалося з'ясувати слідство, збував молодик наркотики не сам, а зі своїми спільниками. Чоловік зараз знаходиться під вартою. Його захисник просив суд змінити йому запобіжний захід на більш м'який – домашній арешт. Жодного супротиву при тому, як здійснювалося затримання, Дідовик не чинив, що є інформація в матеріалах. На показання в тій частині, в якій іде співпраця, даються. Жодних дій, жодних свідків, які б могли свідчити про те, що жодних свідків, на яких міг би впливати, стороною не названо. Підсудний додав, що коли перебуватиме під домашнім арештом, то матиме змогу пролікуватися. Натомість сторона обвинувачення настояла на своєму залишити чоловіка під вартою. Адже чоловік вже був раніше судимий і до того ж може переховуватись від слідства. Міцних соціальних зв'язків немає. Офіційно на даний час не працевлаштований, свідомо обрав джерелом своїх доходів заняття таким забороненим видом діяльності з видом наркотичних засобів. Враховуючи те, що досудове розслідування щодо даного кримінального провадження не завершено, проводяться на даний час активні слідчі дії. Заслухавши аргументи двох сторін, судді йшов такого висновку. Волинський апеляційний суд постановив апеляційну скаргу захисника Вінцюк в інтересах підозрюваного Дідовика залишити без задоволення, а ухвалу слідчого судді Луцького міського суду Волинської області 22 листопада 2019 року щодо Дідовика Володимира Олександровича без зміни. Тож Володимир Дідовик залишився під вартою до 20 січня 2020 року. Владислав Корнелюк, В'ячеслав Марушко для новин на часі.